І всім привіт, ви на каналі Марк Бро, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні я буду грати хованки з Богданом і Данилом. Так, ось у нас така карта, її робив Богдан, дякую Богдану. Так, я буду перше їх шукати за була. Ось, беремо була, вони двоє беруть бо. Так, зараз. Вони також зняли відео на свої канали, можете на них підписатися, поставити лайк. Там відео будуть в них двох однакові, в мене буде трохи інше, тому що ми не могли всі троє разом записувати. Так, вони беруть двоє бо. Всі вже заспавнився, вони взяли двоє бо, я рахую до 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, я пішов їх шукати. Якщо їх замітив, то вони мають зупинитися по правилам ігри. Ну, якщо їх хтось не виконує, то нічого страшного. Можна їх, в принципі, і не замітити. У нас ще тут метеоритний дощ. Також повторяюсь, можете підписатися на їхні канали. От якось побачив. В них є плюс, тому що вони бачать кусти, якщо вони взяли правильний гаджет. У правильну посівку. У мене скоро вже буде 30к. В Brawl Stars. Ну, десь, може, через місяця 2-3. Заскоро для мене. Так, їх треба десь шукати. Дивіться, метеорит десь сюди впадає. Я думаю, по метеоритах можна пошукати їх. Я нікого ще поки не знайшов. Так. Я буду стріляти наперед. Та блін. Ай. Опа, когось побачив. Здорово. Найшов. Так, тепер треба знайти Данила. Тут ніяк не рахується виграш і програш, просто ми граємо собі. Так, також підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Їхні канали будуть в описі. Чим буде більше лайків, тим буде більше відео по Brawl Stars. Так, блін, де він є, твій Данило? Я не його не можу знайти. Супер Ден. Так. От, я бачив, я бачив. Він там, він там. А ну, іди сюди. А ну, іди сюди. Так, перший раунд закінчився. Тепер я беру бо, буду ховатися. Так, беремо бо. І ось почався другий раунд. Перших три раунди будемо ми ховатися за бо, других три будемо ховатися за дінамайків. Та ти, блін, що ти стріляєш? Блін, він нас зараз побачить. Поставлю ту штуку. Щоб відволікся на неї. Десь біжить за мною. Треба буде трохи швидше йти. Ні, ну якщо ми входимо з кустів, типу, то він нас, по суті, і не бачить. Має до нас перше добігти. Так. І день може бути. Ставимо ту штуку. Блін, Данилу. Пане, він мене вже замітив. Я думав, що він мене вже замітив. Так, давайте зараз послідкуємо за ними. Так, де в нас Богдан? Зараз подивимося. Так, от він десь. Тут. А де Данило? Де Данило? Ось він. Так, біжи. Данило біжить прямо на нього. Давай. Капець, не може побачити. Побачив. Тепер буде шукати Данило. Ось почався вже третій раунд на рахунку. Ми йдемо ховатися. Так, я йду сюди, щоб швидше було. Оп. Так, де ні. Вот він біжить, біжить.
Три тікати. Тікаю, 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 тікаю. Де Данило дівся? Що, знайшла Данила? Не знаю. То, напевно, тутем зламали. Зламав. А ні, то стой. То Богдан ховався, от. То Данило, певно, був тутема наші зламав. Це теж така штука, яка відволікає. Так. І є. Ну, цікаво, чи він мене зможе знайти. От він, от він, от він. Мене ще не бачить. Ну все. Так, тепер буде у нас третій раунд. Ми беремо динамайків. Будемо грати за динамайків. Так, зараз буде шукати. Ой, точніше, вони будуть грати за динамайками. Ну, раунди починаються з динамайками. Це вже буде на рахунку четвертий раунд. Я рахую до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Ідемо їх шукати. Я думаю, що хтось міг піти і на кут. Хто це такий розумний? От знайшов. Зря він буде пійманий десь тут, може. А от-от-от, його бачу. Я його бачив. Ні, ну мені треба його в кустах побачити. Оп. Знайшов. Тепер треба знайти Данила. Супердент іде. Він десь, напевно, що ховається в тамтій стороні кудись. На лівій стороні, скоріше за всього. Тому що мені так здається, що він там є. Так. У мене такий скін забула, я його десь купила, може, 2 роки тому, не пам'ятаю. Так, це в нас закінчиться вже четвертий раунд. Ми переходимо до п'ятого. Так, це вже на рахунку п'ятий раунд. Зараз буде шукати нас Богдан. У мене такий скін на Динамайка. Я його купив за кланові монети. Блін, я не знаю, куди мені можна йти заховатися. Я не бачу кустів. І, скоріше за все, мене першого найдуть, бо я ховатися, не знаю, чи так собі ховаюся. Так. Треба йти сюди. Може, сюди підійти? Ні, не знаю. Так. І в наступному раунді буде нас шукати вже Данило, забула. Так ось, ще раз повторяюсь, їхні канали в описі. Там в них відео вийшло майже таке саме, тільки в мене трошки інакше. Ми разом з ними знімали там. Так. Вибачте, що я трохи хриплю. У мене голос. Так. Ще нікого не знайшли. Цікаво. От він біжить. Він пішов в іншу сторону. Якщо він буде переходити в ту сторону, я його, скоріше за все, що побачу. Спробувати знайти ще Данила. Так. Ой, Данило. Він за нами біжить. Я тікаю. Треба було, може, там залишитись. Так. А ти зараз подивимося за ними. Це вже на рахунку шостий раунд. Тепер буду шукати нас Данило. Він побіг в мою сторону.
Я думаю, что он зараз побіжить за Богданом, а я побіжу сюди. Якщо вона побіжала доверху, ну і ніби я так бачив, що вона доверху побіжала, значить там хтось є. Значить, він там є, так. А знизу немає нікого бути. У мене така наклейка, я пройшов був чемпіонат ще давніше. У мене на рахунку всього пройдено скільки? Два чемпіонати? Ні, три чемпіонати. Так, треба стояти на місці, щоб ніхто мене не побачив. Сюди. О, ні, там Данило. Куди він побіжить? Сюди він побіг. А, ні. Вони, може, не побачать? Ні. І ось вже він знайшов Богдана, Данилу. В них зарабій. Данило виграв. Ну і на цьому я закінчую. Ось мій аккаунт. Я був апнув коліт я ще на 25-й. Дінамайка щось спробував, але в мене не вийшло. Ще недавно випав фенг. Ну так. Ну і на цьому я закінчую. Всім па-па, підписуйтесь на канали наші.